До того часу, поки ти вважатимеш, що окрім тебе самого є щось чи хтось, завдяки чому або кому ти можеш стати щасливішим, ти ніколи не будеш щасливим. Тобі завжди здаватиметься, що для щастя тобі чогось не вистачає. Але щастя не в тому, щоб мати щось чи бути десь, чи щоб хтось біля тебе був. Щастя в тому, щоб досягати те, чого ти хочеш. Щастя в тому, щоб рухатись туди, куди хочеш. Щастя в тому, щоб любити людину так, щоб в неї не було свалу, окрім як полюбити тебе навзаєм. Є люди, у яких є все, але вони нещасні. І є ті, хто не мають нічого, але вони щасливі. Ти сам обираєш, яким тобі бути. Будь щасливим.